Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Ми з Владосіком зараз перебуваємо на Десні, де ми половили дуже-дуже непогано. Ми зараз 2 години по обіді, половили ми непогано зранку, і якщо ви, не дай Боже, не бачили, як ми половили зранку, то ось вам у підказочці посилання вилетить на цей відос. Зараз ми йдемо ловити далі. В нас ще є, ну, години 3-4 задля того, щоб непогано половити. І будемо ловити сьогодні гарну рибу, це я вам обіцяю. Так що додивіться відос до кінця. Нічого не буду я міняти, друзі. Буду продовжувати ловити на комплект, на який я ловив у першій половині риболовлі сьогоднішньої. Це, нагадаю вам, Лекса Джик 802 до 28 грамів довжиною 2,44. О, тут в мене клава 4000-на, SC-шна. І намотаний тут Dual Hardcore 06-й. 200-метрова розмоточка. Продовжую я ловити на чудернацьку приманку, яка, ну, ви бачили ж відос минулий, яка принесла багато рибок. От. І хочеться перевірити судака, адже судак має десь бути. Дуже хочеться мені його зловити, я вам вже давно про це кажу. Корчисті місця будемо зараз проходити, і тому я поставив ось такий офсет розміром 5.0. Рибулька 4.2 і 5.0 офсет. Так що така збалансована приманка. Звичайно, в мене у хотбоксі приманочки, на які я непогано половив також. Ну, ось вони. Це ті самі байджанки на різних вагах. Ну, от я поставив їх задля того, щоб швидесенько їх змінювати на локації. Але обірвав я мою улюблену приманку, ну, приманку, на яку я багато зловив рибок. О, так що давайте зараз я її знову надіну. І хай вона в мене буде під рукою. Адже ні-ні, як то кажуть. Де й знадобиться. Ось вона, чудова приманочка у кольорі White Magic. White Magic. Ну, нагадаю вам, що приманочка зроблена із TPR-у, і дуже набагато рибуляк її вистачає. В минулому відосі я показував, як я швидесенько надягаю її на джигерівську джиголівку. Зараз давайте покажу ще раз. Більш швидко. Так, ось у нас є тут розріз під офсет. Так, продягаємо по центру. Рівно. Ось сюди до самої голівоньки. І виводимо на цей бік. У спиночку. Ось. Ось як красиво, рівнесенько вона в нас є. Не всі місця однаково перспективні. На минулому нічого не було. Знайшли нове. Знайшли нове з мілякою на викиді. Але цікаво, де ця міляка буде зустрічатись з глибиною. І чи є достатня глибина під берегом, щоб там стояла рибка. Дуже швидкісний тут прогон. От, звичайно, ігнорувати подібні місця не потрібно. От, треба все ж таки декілька контрольних закидів робити, коли проходите, але далеко не факт, що тут може бути риба. А якщо вона тут є, то її може бути б забагато. От, так що прокидувати вірняк потрібно. Місця подібні, хоч вони дуже швидкісні. Ну так, приманку тягне сильно. Дно контролюю, все нормально, але ось мені здається, що на такій супертечі не буде стояти супер
активна риба в великій кількості. О, так що це вже третій мій закид. Зараз доведу і будемо йти далі. Треба доводити до самого берега, до майже ніг, тому що може риба стояти навіть під ногами. Тому показник минулий містяк, де щука спочатку клюнула, а потім я її добрав. Це сталося у самих ногах, адже кручі серйозні на Десні. І піді мною буквально декілька метрів від мене. Декілька метрів від мене, там вже буде глибина така 2+. І саме там може стояти рибка. Ну, наразі її тут нема, тож прямуємо далі. Ну, вони не пішли, а тут от як талі починається, трава така. Опа, втулила! Опа, як втулила! На адській течії! Ух же ж, як втулила! На такій течії, що... Ой-ой-ой! На такій течії, що просто... Просто жах! Ну і що, іде ти? Владосик, мені здається, що... Мені потрібна твоя допомога. Ой-ой-ой! Владосик, дружбан! Єдрен батон! Це він. Тримай! Ну, чогось так і подумав, що це судак. Ну, реально, коли ти сказав, що вкліпало... Оце так діло. Оце так діло. Дивіться. Ну що, друзі, підійде такий хлопчик? Підійде такий хлопчик чи не підійде? Дивіться, який єдрен батон. Ну. Он, схопив. Схопив приманочку щучу. Оце ж те, що я вам і казав, що на прогоні може бути те, що... Може не бути десь на ямі. Ну, власне, ось такий судак. Ух ти, який же ж красень. Який же ж красень. Фух, будемо його обережненько знімати. Ух, який же ж здоровенний, ну. Бубит. Такий, що йорш. Тихо, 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 друже. Ох, який же ж ти красень. Просто... Просто кайф. Давай, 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 давай. Там взяв без шансів. Але дивіться. Хоп, і все. Рибулечка. Вона наловила сьогодні найбільших риб. Ну що, давайте ми його зважимо. І вже традиційно я розіграю пачку приманок, на яку я зловив цього судака. Розіграю серед вас, хто вгадає вагу, або буде найближче до неї. Давайте, не будемо гаяти час, зважимо його і відпустимо. Судачок зважений, його вага встановлена. Ну і найцікавіше, будемо його відпускати. Відпускати цю красу. Це судак. Видно, да? Це щастя, а не судак. Ух, ух. Нема, друзі, слів. Це найбільший судак, якого я зловив цього року. Надзвичайно він крутий. І з такою подачі моцною, що йоханий бабай. Щиро сподіваюся, що він тут не один, хоча, можливо, і один. Але треба все одно перевірити. Фух, ну, ось ця приманка.
на яку сьогодні все і відбулось, друзі. Грає вона не менш круто, ніж вона грала на початку риболовлі. Адже цей матеріал більш довговічний. Фух! Порадував судак. Порадував судак на прогоні. Це просто краса. Було б дуже круто, якщо б там ще були такі. Ух. Оце так риба. Надзвичайно цікавий тут рельєф. І судак стоїть як по нотах. Він стоїть там, де має він стояти. Він стоїть на самій бровці, яка йде спочатку така полога-полога, а потім переходить в різку. І він стоїть якраз під самим карнизом. І якщо правильно йому туди подати, то він клює. А якщо неправильно, то звичайно, що не клює. Якщо поставити більшу вагу, то будемо стукати йому по лобі, це не візьме 100%. Треба як форелі на стрімі подавати. Подавати за течією тихенько, щоб приманку зносило. Так, вже нічого нема, тут берег. Боже ж, як прикольно, як прикольно. Шукали, бачите, і знайшли місце з судаком. Ще б одного зловити, і можна йти далі. Але ж судак — це кайф. Ну і звичайно, що по другому кругу ввечері ми сюди завітаємо. А вже ж. Бо це просто кайф. Друзі, була покльовка. І це покльовка судака. Це була, друзі, покльовка судака. І судака гарного. Стоїть тут він. І знову ж таки прикол. З першого закиду. Тільки-но я сюди прийшов, правильно подав. Зразу ж судак відізвався. Зразу ж він клюнув. Ну а зараз скільки я накидаю і по карнизику там проводжу. Нема. Це судак 100%. По-перше, я роблю проводку суто на судака. Я не підіймаю вантаж вище, як я роблю це під час ловлі щуки. Це по-перше. А по-друге, що щука би добрала. По тій простій з тих простих причин. Щоб вона не сіла, що після покльовки риба на гачок не сіла. А щука, як правило, якщо є активна, то з першої, з другої, з третьої, з четвертої проводки її можна добрати. Та щука, яку ми з Владосіком просто задрочили майже до смерті, але все одно вона взяла. І друга щука, яка взяла там під самим берегом. З другого закиду. З судаком з дрібним, який з граєю стоїть. Така історія також канає. Але такі судаки на Десні з граєю стоять у якихось суперкорчистих місцях, а не так у чистому полі. Тут якщо і є судаки, а тут вони є, їх небагато, на жаль. І наступний раз провів щуку, зловив чувак. Щука тіліпається. Ось така історія. І знов на байджанки, розумієш? Це поки розмовляю. Зараз треба її випускати. Добре, дядько, давай, будемо гасити. Давай. Окей, добре, да, давай. Друзі, ви все бачили на власні очі,
Я розмовляв тільки що з Дімоном Галашем. Два рази провів під носом, сталася покльовка, другий раз провів і взяла ось ця чудова щучка. Ви розумієте? Ви розумієте? Просто, ну, не знаю, якась сьогодні чудернацька риболовля. З того місця, де тільки що влетів судак, влетіла щука, і ми ще жодного кроку не робили вверх за течією. Ну, давай, пливи. Фух, побігла. Да, друзі, як не крути, правило завжди працює. Чим далі від людей, тим більша вірогідність зловити рибу і зловити рибу гарних розмірів. Цей судак тому підтвердження. Я багато в своїх відео казав, що дуже хочеться мені нарешті зловити судака деснянського. Дуже хотілося мені його зловити, тому що ну, не ловив я його давно. Цього року лише якісь там дрібнота якась влітала. І ось нанив, як то кажуть. Нанив я цього судака. Блін, ну покльовка судака, вона навряд чи з чимось можна порівняти. Мабуть, тільки що з басом. От, але у нас нема умов, де можна баса ловити на течії. От, тому покльовка судака, вона оригінальна. Оригінальніша за всіх. Щука також круто бере, але судак це щось. А судак такого розміру просто щастя, да й все. Якщо б такого щастя ще більшого і частіше, не знаю, то життя би вдалося, мабуть, що. От вам і приманочка. От вам і приманочка. От, я вже починаю кидати вліво-вправо, з міляки стягувати на ямку. Я вже багато разів пройшов ту ділянку, де в мене клюнув судак, але там нічого нема. Ну, звичайно, тут нема для нього такої ну, 100% прив'язки, на якій би він стирчав і вдень, і вночі. Тут нема корчів, ну, такого супер судакового нема нічого. Ну, от. Є прикольний звал зі швидкою течією. Власне, він нам показав, що він там є, але так, щоб його було там дофіга, як ми бачимо, то ні. Фу, дуже спекотно походити. Дуже спекотно, друзі, походити в кафтані. Сонечко сьогодні так трошки припікає. Нагадує, та нічого не нагадує. Кінець вересня, початок жовтня нагадує. Погодка така, як і має бути. Але зранку може бути прохолодно. Фух. Ну, нічого. Зараз ми вже майже дійшли до місця, яке ми вважаємо перспективним, адже ми тут ще жодного разу не були. От. Ну, буде зараз можливість половити. І цікаві там корчі є. На протилежному боці, да і, власне, під нашим боком. Може, там є щучка чи судачок. Ось, дійшли ми, друзі, до місця нового, цікавого. Воно дійсно цікаве. І глибинка тут така, як треба. У мене стоїть 16 грамів вольфрам. Ух. І тут люта-люта коса. А під тією стороною підмиває сильно. І корчі. Вітерець здійнявся. A little later. Оце покльовка на офсет. Оце покльовка на офсет. У важких місцях, друзі, у важких місцях. Що це у нас там сидить? У важких місцях.
у важких місцях. Що? Та ти що? Опа, судак. І непоганий. Судак, друзі. І непоганий, бачите? У важких місцях. Ну, що й сказати. Дуже-дуже крута сьогодні риболовля, друзі. Дуже крута сьогодні риболовля. І по обіді, як я і хотів, деснянського судака, так я, власне, його і ловлю. Дивіться, який красень. Красунчик просто нереальний. І як він вмаслав гарно. Йоханий ти бабай. І, власне, на ту приманку, на яку я давно казав, що вона працює не лише по щуці, а ще й по судаку. Це ось на офсеті. На офсеті Swimming Ripster. Чому на офсеті? Тому що там нереально ловити не на офсеті. Там корчі такі люті, що просто жах. Ось який судак. Що, випускаємо тебе? Випускаємо тебе, друженьку. Дякую, що клюнув. Ні. Тобі в інший бік. Давай сам. Давай. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. До Владосика поплив. Владосик, до тебе вон. Товариш. Ха. На міляці. Затримався. Стоїть на міляці. Як це красиво виглядає. Як же це красиво виглядає. Ось він іде ближче до берега. Дивіться, друзі. З поляризаційним фільтром гарно видно. Ось він. Ух. Так, давайте я його вижену. До тебе зараз буде йти. А воно. Бачиш? А вон. Вон, лівіше. Вон, бачиш, він пішов? Вон. Все, нема, пішов. Два рази, друзі, я обірвався на тому місці, на протилежному боці. Поставив я 14-грамовий вольфрам. І поставив я офсет. Офсет поставив лютий. Я завів ось таким чином, дивіться. Так, щоб сховати повністю жало. Я так дуже рідко роблю. Але ви бачите, які тут умови. Тут необхідно так робити. Адже варіантів нуль. Фух. Сьогодні що, судаковий день чи що? Сподобався Swimming Ripster судакові. І Swimming Ripster сподобався. І сподобався байджанки. Ну, а ось те, що я вам казав у минулому відосі. Чому я використовую шнур 0,6. Дивіться, я стою без щобіт, без нічого. І треба мені закинути невелику вагу максимально далеко, під ту сторону. Я це роблю ось таким чином. Якщо б я використовував шнур більш товстий, то я би туди не докинув цю вагу. А з більшою вагою там нема що робити. Там треба дуже-дуже плавнісінько подавати приманочку. Дуже-дуже треба красиво, делікатно подавати. Якщо поставити велику вагу, не захоче судачок
клювати. Так, друзі, розкажу я вам зараз цікаву штуку. Поставлю 16 грамів. До речі, вон волівський вольфрам, який зараз по знижечці. Буде в описі посилання на цю контору. Але не до цього. Чому я використовую саме Swimmin Ripster зараз у цих умовах? По-перше, він має довжину і він вузький. Судак дуже любить вузькі приманки, адже пачка в нього не така, як у щуки. І йому туди широкі приманки не дуже гарно залазять. От, а міношку він полюбляє дуже. Це по-перше. По-друге, вона не має об'єм такий, як має байджанки. І на меншій вазі його можна більш далеко кинути. По-третє, він має менший супротив у воді. І його вести на швидкісній течії теж більш можна комфортно. От. Ну і менший об'єм, і трошки він коротший. Означає, що можна і рибку меншу зловити. Не лише більшу, а й меншу. 16 грамів. Зараз трошки буду кидати далі. Майже під ту сторону. А там серйозна така глибина. І зразу яма. А там така яма зразу ж і тече стрімка. О, дно зловив, все норм. Стоїмо на тому ж самому місці, друзі. У мене покльовка риба, у Владосіка покльовка без риби. Але покльовка була. Стоїть судак на протилежному боці в самих корчах. В самих корчах. Не докинув, не взяв. Перекинув. Не дай Боже поставити відкритий гачок. Нічого не буде. Це один закид і буде до відзіння. Тому що просто жах. Корчеград такий, що важко собі уявити. A little later. Під корчем. Ух ти! Ух ти! Яка адська подача! Ай, зійшов! Ай, зійшов! Ай, зійшов! Твою наліво мать! Друзі, я не знаю, в мене тремтять руки і, ну, офсет є офсет. Офсет є офсет, нічого не поробиш. Офсет є офсет, але тим не менш ми знаємо, що там він є, той судак, і будемо сподіватися, що наступного разу ми його звідти дістанемо. Адже дуже крута там риба сидить. Ох, яка крута! Мабуть, мене не видно, але це не важливо. Важливо те, що чудово сьогодні половили осіннього судака з десни. І хочу вам сказати, друзі, сьогодні я зловив рибу, а саме судака, найбільшого за цей рік. І був плюс-мінус такої самої ваги, прикрий сход. Але висновки зроблені. І наступного разу, я думаю, що буде все ще цікавіше. Владосік також сьогодні трошечки. Мені трошки не повезло сьогодні. Трошечки сьогодні йому не повезло. Дуже багато сходів в нього. Клювак і сходи. Прикрих покльовок холостих. Але наступного разу все буде. Обіцяєш? Будуть вейдерси, все буде. От, друзі, з вами був Володимир Воротняк і Влад Берзін. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і не забувайте вказувати вагу судака, якого я сьогодні зловив, щоб виграти пачку приманок, на які я сьогодні його зловив. Приманочок
байджанки. Ну і, звичайно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. Судак на Десні лише тільки починає брати, і це дуже гарна новина. До зустрічі на моєму каналі.